Ти чекала мене, моя мила мати. Сумувала ти за мною, та не чин. Зараз, чекай. Ти мене чекала. Моя мила мама, ти мене чекала. Сльози гірки проливала, та ночі не спала. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гірки проливала, як по сні душі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Згадував про повернення, рахуючи всі дні. Думав я про тебе і згадував слова. Про все, що ти казала, як ти була права. Москалі на рідні наші землі посягнули. Стали ворогом для них, навіки там заснули. Я в жорстокій цій війні пройшов смертельну битву. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву. Мамо, як багато довелось тобі стерпіти. Я благаю, не журись, ти маєш знов радіти. Я живий та щиро вдячний за твою любов, за моє дитинство, за українську кров. Мамочка, я скоро вернусь домой. Я завтра утром буду у тебя. Хорошо, мамочка. Завтра утром буду у тебя. Завтра утром. Хорошо? Да, мамочка. Сыночек. Алло, матусю. Привіт, матусю. Мамон. Піша. Здорово. Привіт. Я так радий почути ваші голоси. Не хвилюйтеся, я тепер в Україні, на рідній землі. Я знаю, мамо. Побачимося скоро. Побачимося. Я всіх люблю. Позвони, мамо. Сашка де? Сашка де? Сашка де? Скоро обніму. Мама, держись. Внука воспитывать надо. Все, береги себя. Спасибо тебе за твои молитвы, за твою любовь, за все. Обними. Як Володимирович, як там? Здоровый.